Доки жиють наші матері, доти в нас щаслива кожна днина. Нам все видить, аж ми не старі, бо кожній мамі ми усе дітила. Матерям ми серед всіх найкращі. Діло нас навшитко вони готові, не чекають вони дарунки вдячні, радості йому нашому доброму слову. Кажіть їм днесь, не откладайте на завтра добрі те слова. Май більше щастя пам'ятайте, ож мати з нами, ож жива. От бід, хвороб, негороздів, матери нас всякде сохраняли. Кіть нас кось у жизни уразив, як вони ся мучили і страдали. Діло себе нічого не просять, страдають, плачуть, промовчать, вони свій жаль у серцю носять, ночами через нас не сплять. В молитвах Господа благають, моїх дітей, Боже, верни, нещастя й горя най не знають, отцюський дум їх наверни. Бо тяжко матері в отцові про діток своїх ніч не знати, їх видіти вночі у снові і хоч на сятки їх чекати. Чому, кажіть ми, такся стало, уж встежність ми на всі діла, на матірним часу не встало на ту, що нам живот дала. А сину у нашому животі ніч порівнятися не годно, бо всьому матери святі на Божу матіру не подобні. Тому хвалу їм приносити, пілуйтеся в отцюський дім, бо буде пізно то зробити, як вас на погріб позвез він. Бо мати вже тогди не зможе свою усмішку у вас простити. Подобне Господь най поможе от своїх діток не зажити.